2500 доларів – таку суму боргу, якого не існувало, вибивали кримінальні авторитети, серед яких був так званий «смотрящий» за містом Чорноморськ. За словами підозрюваного, свій статус він здобув від вору в законі. Озброївшись таким званням, чоловік підшукав собі напарника – теж поважну людину серед місцевого криміналітету. Останнім підрядом авторитетного дуету стало вибивання боргу у 2,5 тисячі доларів, якого не існувало. Боржник по неволі вирішив звернутися до поліції. Кредиторами зацікавились у департаменті стратегічних розслідувань. Обох авторитетів затримали під час отримання коштів від потерпілого. Наразі їм вже повідомлено про підозру, а судом обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вимагання зловмисника може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.